конфлікт чи війна була розпочата Росією, і вона ведеться як стосовно України з однією метою, вона так само ведеться стосовно Європи, і вона так само ведеться стосовно Сполучених Штатів. Тільки вона має різні форми. Що сьогодні відбувається? Сьогодні всі вирішують конфлікт на сході України. Сьогодні ніхто не бореться із війною, і сьогодні ніхто не бореться із агресором. Сьогодні всі вирішують питання, що б таке зробити з Україною, щоб Росія відчепилася від світу. І я, якщо ми подумаємо, то це є абсурд. Бо що б ми не робили з Україною, Росії від цього гірше не стане. І Росія насправді зовсім не зупиниться у своїх подальших намірах.